Перед тим, як хотіла піти навчатись, то завжди так сідала за кермо і така робила. Зараз поїду. Така. Ну, гарно так. Надії було 10, коли вона впала з дерева і травмувала хребет. Відтоді пересувається на візку. Я 27 років катаюсь на інвалідному візку. Тобто, якщо так розібратись, то я не пам'ятаю свого життя. Ну, якби, як там ходять люди. Без транспорту. Без транспорту, так. То виходить, що зараз вже, напевно, готова до комфорту такого, бо машина, автомобіль дає комфорт. Останні 9 років Надія професійно займається спортом. Багаторазова призерка України, Європи та чемпіонка світу з фехтування на візках мріє про перемогу на Паралімпійських іграх. А поки що вирішила опанувати водіння. Я маю навчитись чогось нового, відчувати автомобіль, звертати увагу на дорожні знаки, дорожню розмітку, бути уважною до ситуацій, які відбуваються на дорозі. Тобто, я не можу сказати, що це складно, це просто по-новому. У Надії це вже п'яте практичне заняття. Зауваження інструктор робить нечасто, адже учениця вправна. В даний момент гарно виходить все в Надії. Майбутньому буде водієм, буде їздила. Багаторічне пересування на візку виробило у Надії навички, що дуже корисні для кермування, каже інструктор. Візьміть габарити, на візку теж треба десь прилаштуватися чи проїхати. Так само і на машині, просто ширина машини, а габарити вже людина відчуває. Так само і Надя. Надя вже сіла і габарити зразу чула. На урок водіння Надія їхала 6 годин поїздом із Ужгорода. Я зателефонувала в Закарпатті до автошкіл, то виявилося, що в нас немає можливості навчатись, тому що немає автомобіля з ручним керуванням. Потім зателефонувала до Львова і знайшла цю автошколу. У Львові курси з водіння для людей з інвалідністю на базі Державного університету внутрішніх справ працюють з весни і у тестовому режимі. Зараз тут навчається 6 осіб. Для зручності теоретичні заняття проводять онлайн. Починаємо заняття. Закінчили ми з вами на залізничному переїзді, на розділ 20. Для практичних занять переобладнали автомобіль у Луцькому автоклубі. А перероблено, щоб тормоз і газ на ручне управління, то коробка автомат, і то вперед гальмує, а сюди газ. Організатори певні, що такі курси будуть корисні і ветеранам, які внаслідок поранень мають особливі потреби. Це не лише можуть зголоситися ті, які не мають посвідчення водія, а також ті, хто отримав інвалідність і хотів, але має посвідчення водія, і хотів би навчитися кермувати на автівці з ручним керуванням, також можуть звертатися, пройти практичний курс навчання і, власне, отримати ці такі важливі навички. Автошколу започатковано в рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Окрім Львова, такі курси діють у Києві, Дніпрі, Кропивницькому та Хмельницькому. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Вже включений кондиціонер.